Після 23-ї години в одному з розважальних закладів Тернополя були відвідувачі. Там поліція провела обшуки. Про це повідомив слідчий Тернопільського районного управління поліції Ігор Софіянчук. За його словами, в такій порі, згідно з розпорядженням начальника обласної військової адміністрації, заклади не мають права працювати. У клубі відпочивали 68 людей – 26 дівчат і 29 чоловіків, каже Ігор Софіянчук. Звернувся один із жителів міста Тернополя про те, що відпочиваючи в одному із розважальних закладів міста Тернополя, йому запропонували придбати наркотичні засоби та психотропні речовини. Даного громадянина ця ситуація обурювала, і він вирішив звернутися до поліції за допомогою. Обшуки проводили поліціянти роти особливого призначення о 23:30. Робили це за ухвалою Тернопільського міськрайонного суду під процесуальним керівництвом окружної прокуратури, розповів Ігор Софіянчук. В ході обшуку було виявлено та вилучено ймовірно наркотичні засоби. За словами Ігоря Софіянчука, це два пакети з канабісом, дві ампули та таблетки синього кольору. Усе направили на експертизу, а даний факт внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за другою частиною 307 статті Кримінального кодексу України. Це незаконний збут наркотичних засобів у місцях масового перебування громадян. Вона передбачає позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Ігор Софіянчук розповів, перевіряти заклади, які працюють після 23-ї, будуть й надалі. Ми поспілкувалися з тернопільським ресторатором Тарасом Ковальчуком. Він підтвердив, що обшуки відбулися в одному з його закладів, а саме у приватному клубі «Лисий». Ми поспілкувалися з працівниками цього закладу. Вони розповіли нам, що працюють у штатному режимі з 10 до 22 години. Також тут паралельно діє пункт незламності. Сам Тарас Ковальчук пообіцяв Суспільному прокоментувати цю ситуацію у середу 19 липня. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Суспільне новини. Тернопіль.